80% військ Росія відвела від кордону з Фінляндією і перекинула їх на війну в Україну. Про це написало видання «Айль», посилаючись на високопоставлені джерела військової розвідки. Супутникові фото, опубліковані журналістами, демонструють майже порожні гарнізони і військові бази РФ поблизу фінського кордону. Видання зазначає, Росія залякує країни НАТО Третьою світовою, але принаймні біля Фінляндії вона, схоже, не готується до війни. За оцінками розвідки, по закінченню війни в Україні Росії знадобиться від 3 до 5 років, щоб відновити боєздатність своїх збройних сил.